Частина людей, які займаються в оздоровчих групах інструкторки з плавання Оксани Гринів та батьків дітей, які відвідують її заняття, рушили до управління молоді і спорту Хмельницької міської ради, де в закритому для нас режимі сторони радилися, як бути з інструкторкою, в якої за два дні закінчується контракт. Виконувач обов'язків директора спортивно-культурного центру Плоскирів Роман Горницький говорить, продовжувати угоди з тренеркою не планують. Причина, каже, одна. Працівника, тренера Гринів Оксани Володимирівни закінчиться контракт. А те, що відвідувачі басейну вимагають залишити Гринів на роботі, каже, адміністрації не стосується. У нас немає персоналізації до тренерів, а є закріплені групи. Відвідувачки басейну, які не потрапили на нараду, розповідають, перейшли в комунальний заклад з приватного, бо хотіли займатися саме в цієї тренерки, як мама дитини з інвалідністю Галина. Дитина інвалід, займається ще одна сестричка, в неї теж дитина інвалід. Із її слів, за час занять з інструкторкою у дітей з інвалідністю простежується покращення здоров'я і на плавання вони ходять залюбки. Тому, продовжує Галина, звістка в соцмережі про звільнення Гринів усіх шокувала. Адміністрація написала дуже гарно, що ми прощаємося, дякуємо. Всі не знали навіть, що записати, кому дзвонити і що, як. Я думаю, що розірвався Оксана Володимирівна телефон. Інша відвідувачка занять з акваеробіки розповідає. Вона знаходить підхід до людей різного віку, до дітей, в тому числі з особливостями в здоров'ї. Виконувач обов'язків директора говорить. Є, знову ж таки, діти, яким подобається стиль Оксани Володимирівни, є діти, яким цей стиль, наприклад, категорично не подобається. Тому це все суб'єктивно, думка батьків. Інструктор з плавання Микола Кушта каже, групи Гринів завжди заповнені і в її фаховості ніхто не сумнівається. Йдуть до Оксани як до чудового спеціаліста, яка працює з різноманітними дітками, дорослими. Тобто навчить плавати любого, знайде спільний язик з любим. Із його слів, причиною неподовження контракту стали конфлікти Гринів з адміністрацією. Дивлячись на те, який є спеціаліст, який стаж за плечима роботи, то так рубати з плеча трохи, немає такої необхідності. Відвідувачка басейну каже, протягом останніх місяців на заняття до Гринів неможливо записатися. Адміністрація дуже часто саботує заняття цієї тренерки, тому що записатися до неї можливості немає. Місць немає. Приходимо на заняття, група наполовину лише заповнена. Роман Гурницький не на камеру каже, не продовжують контракт через системні та неодноразові порушення Гринів внутрішнього розпорядку закладу. Та показує теку з занотованими порушеннями дисципліни інструкторкою. Оксана Гринів розповідає. У мене дійсно таких конфліктів серйозних ніколи не було. Крім з адміністрацією. З адміністрацією були зауваження, які я передавала від своїх клієнтів. Пан Горницький, він мені декілька разів нагадував, що я погано себе поводжу. А ще, за інформацією інсайдера, на Гринів поскаржилися через погрози дівчині-адміністратору. Я не погрожувала. Це був жарт, що ти тут багато крутишся, а я тут з палкою стою. І вона це зрозуміла. Але вона вже сказала керівникам, вони за це схопили. Чи вважає це жартом, сама адміністраторка з'ясувати не вдалося. Вона відмовилася з нами зустрітися. Як не знайшли ми й відвідувачів, незадоволених роботою Гринів. Сама ж інструкторка говорить, якщо контракт не подовжать, боротися за роботу в цьому басейні не буде. Безвихідних ситуацій не буває. Саме головне – здоров'я. Наше місто розбудовується, будуть басейни ще. Заступник Хмельницького міського голови Михайло Кривак, який був на нараді в управлінні молоді і спорту, говорить, що вирішили. Ми вивчаємо цю ситуацію, вона не проста. Коли мова йде про дітей з особливими потребами, я на стороні цих дітей. Саме заради них і під них потрібно прийняти рішення. Тому я пропонував шукати компроміс, ми його обов'язково знайдемо. Із його слів, питання мають вирішити до кінця місяця. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.